Пензлик та фарби завжди супроводжують цього художника. І сьогодні у Міжнародний день художника ми запросили до нашої студії чудового художника, який навіть у війну і виконуючи військові зобов'язання бере з собою фарбу і малює роботи. Петро Козловський, художник. Дуже раді, що ви прийшли до нашої студії, змогли вирватись. І, знаєте, ну це дуже приємно, що ми бачимо такі роботи, тому що вони якраз замалювались і ну, показано тут весь і жах, і от в лісі ми бачимо, що там стоїть танк, тут ми бачимо зруйноване місто і бачимо сім'ю з військовослужбовцем. Тобто це такі роботи, які викликають найщиріші почуття, коли хочеться плакати, дивитись на те все, що переживає український народ. І зараз оце все, що ми пережили, ви показуєте в своїх роботах. Пане Петро, розповідайте, розкажіть про себе трошки. Бачилися ми з вами минулого року, цього року ви вже у формі. Тобто ви військовий, так? Добрий день, дякую за запрошення. Я у військовій формі, але я вже в зв'язку з настанням крайнього віку служби в армії, тобто мені виповнилось 60 років, я вже не можу служити за законом в Збройних силах України. Але я приймаю участь, скажімо так, з того, що я можу зараз сказати, я виконую зараз обов'язки ті, які потрібно там для Збройних сил, для навчання наших розвідників, для керування пілотів БПЛА, операторів БПЛА. І враховуючи мою головну творчу професію, основну, як творчої людини, я намагаюся максимально приносити користь нашій країні, нашим Збройним силам і взагалі нашому українському товариству для перемоги наступної, уже скорої перемоги в цій великій війні. Так, пане Петро, ви принесли з собою іще і ось такий експонат. Я зараз підніму його, можна? Будь ласка, так? Будь ласка. Будемо сподіватися, що... Ага, він легенький. Легенький. Так, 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 так. Ось, це макет, так? Ні, це, ні? Це діюча машина. Діюча машина. Це міні-Байрактар. Це я взяв для того, аби показати зараз наші творчі люди, а саме художники. Я не можу поки їх називати по імені, по прізвищу. Але це художники, які роблять такі штуки для, ну, скажімо так, для розвідки. В цьому є дуже велика нагальна потреба зараз в Збройних силах України, оскільки зараз це війна артилерії, війна дронів і війна логістики. Ось один із цих, скажімо так, одне із цих питань українські творчі люди, а саме художники, допомагають закрити. Ну ось так, бачите, тобто вони це можуть зробити, так, а вже ті, хто займається іншими, ну, скажімо, наповненням цього, ну, цієї моделі, так, то вона виконує, потім може виконувати повні зобов'язання, які потрібно зараз дуже для нашої перемоги. Да, всі ті гаджети спостереження, розвідки, все, що потрібно, потім вони комплектуються і використовуються для наших Збройних сил. Ну, це може зробити або одна людина, або може навіть і декілька, так? Тобто це з конструкцією цю. Так, це декілька людей цим займається в рамках моїх, скажімо так, повноважень. То, що я можу розповісти, то це робить декілька людей, і вони займаються цим регулярно і, головне, професійно. Так, ну ось бачимо ми це. Велика вдячність за те, що зараз приєдналися усі. Ми бачимо, що зараз українці і люди творчі, і митці, і усі зараз працюють над тим, щоб можна було наблизити нашу перемогу. Так, звичайно, українці дуже сильні, і ми зараз пишаємося тим, що зараз ми можемо бачити це все. На наших очах відбувається така от історія становлення країни. Це вже дуже серйозні справи, які зараз бачить усе людство, увесь світ. Пане Петро, а скажіть, будь ласка, ось ті роботи, які вам вдалося написати, це вже у війну, так? Це ви з натури писали, чи це просто ваші спогади? Тут є робота з натури. Це в лісі, так? Так, це... Вона, мабуть, називається, поки вона ще без назви, але вона, мабуть, буде називатись одного разу в Гостомелі. Це Київщина під самим Києвом. Це там в задньому плані, бачите,
Є зруйновані будинки, ті, які залишились після вторгнення рашистів. І на центральному плані стоїть найсучасніший російський танк, який було підбито нашими збройними силами. І я гадаю, що тут справа не обійшлася без, ну, скажімо так, нашої якоїсь української відьми, будемо говорити так, яка зупинила це все, тому що треба і воїнів було надихати, і треба було дати скільки мужності, скільки сили нашим воїнам, які протистояли з свого часу з легкою стрілецькою зброєю проти переважаючої сили противника, в яких була важка броньована техніка. Ми змогли їх зупинити в самий тяжчий, самий кривавий період початку війни. Так, так. Пане Петро, пригощайтесь, будь ласка, чаєм. Будемо далі спілкуватися. Дякую. Знаєте, я от дивилась ті роботи, які у вас є. Ну, от вони зовсім не такі, як були колись. Вони змінилися от докорінно, я би так сказала. Ви вже зараз не пишете так, як раніше? От все змінилося? Ви розумієте, я декілька раз ловив себе на думці, що зараз цей тяжкий період, головне – залишитись людиною. Головне – залишитись людиною із тими поглядами, з тими намірами, які були до війни. Зараз, під час війни, все потрібно робити для того, аби прискорити, аби наблизити цю війну. І коли прийде час, я гадаю, я в стані і в змозі робити творчі роботи, роботи, які будуть надихати на якісь зворушення, на якесь кохання, на якісь інші поклики людини в мирний час. Але зараз, поки ми ще боремось і успішно поборемо нашого ворога, зараз саме час, я вважаю, робити саме такі роботи, і саме таке зараз належить до, саме таке зараз приходить в душу творчої людини. Ну, таке бажання, так, звичайно, показати це все. А хто ж, як не ви, покаже, що було? І хто ж, як не ви, покаже, як там в окопах? І ми тільки що бачили ті роботи ваші, там, де ви пишете, ну, де ви пишете, так, це на полі бою, там, чи там в окопах, чи десь там, де вже в укриттях, і все одно ви пишете. Як вам це вдається? Це все одно така, ну, напружена ситуація, там же все летить, стріляє з усіх боків. І як можна ще писати щось? Знаєте, все почалось з того, коли ми, це був початок війни, було холодно, були морози, були важкі обстріли, і ми протистояли ворогу з нашою ротою, з легкою стрілецькою зброєю. У нас не було особливо чим їх відбивати. Але коли після цих обстрілів хтось із хлопців сказав, от би зараз якусь відвідочку їм, а в нас немає чим. І тут якраз саме в цей день прозвучала так топ-новина про те, що бувший вже прем'єр-міністр Британії Борис Джонсон прийняв самостійно рішення, не чекаючи рішення якогось консолідованого рішення країн-учасників НАТО, про поставки важкої зброї України. І в цей момент якраз по новинах побачили його такий, як він, Борис Джонсон, є такий взлохмачений, такий, який він ексцентричний за своєю поведінкою. І захотілося написати саме Бориса Джонсона. Це таке було, знаєте, натхнення велике. І тому я попросив, ну, мені доставили етюдник, фарби, полотно. І прямо в окопі я написав, в бліндажі я написав портрет Бориса Джонсона. Ми зараз, до речі, бачимо ось ту роботу. Це ось так було все зроблено в окопі. Ну, я просто дивуюся. Це ж треба, щоб у людини настільки вистачило сили волі, духу, щоб це все попросити поставити, діставити. Я просто розумію, що там вже нема де сісти і стати, і як це робити, ну, просто неможливо. І як фарби розводити, як ту олію заправляти, і взагалі, як це поставити, щоб воно рівно стояло, бо воно ж
весь час обстріли. Тобто я так розумію, що ви зробили неможливе. Ну, знаєте, це не щось неможливе, це просто велика жага до творчості, велика жага до того, аби щось робити, творити. Ми ж взагалі нормальні люди, ми ж в мирний час займалися кожен своєю роботою цивільною, хто військовий був, то військовою займався. Більшість із захисників зараз займалися якоюсь своєю цивільною роботою, мали якісь десь хтось успіхи в чому. І ось тут, коли почалась війна, потрібно було залишати головну роботу, захищати. Але коли вже більш-менш ми відбили перші атаки, коли ми вже більш-менш освоїлись на полі бою, ми вже зрозуміли, що там нема кого боятись, нема чого боятись. Ми сильніші, ми вправніші, у нас набагато розумніше, креативніше і набагато творче командування наше. Ми абсолютно спокійно можемо з цієї Второї армії міра справлятись. Тому тоді вже і почались впевненість якась творчі. Так, знайшлася вже, так десь так, вона так. Там. Угу. І пішли вже роботи. І пішли роботи, тому що на душі зараз особисто дуже багато. Зараз ми там займаємося дронами, але все-таки до творчості великий є жага і великий потенціал, і скільки ідей в душі, що... А що хочеться зараз написати? Які зараз роботи? Ви знаєте, хочеться написати зараз нашу майбутню перемогу, яка вона буде. І вже є декілька моментів, декілька ідей для цього. Але, ну, як кажуть, поки не на часі, зараз ми ще тільки готуємось до цього всього. Ну так, ще ж треба багато чого вистояти, так? Пережити так. Зиму і взагалі, і все решта, щоб там якось хоча б солдат підтримувати. А скажіть, от як зараз? Холодно, але готові до зими? Що там побратимо? Зараз холодно, зараз ще не так холодно, зараз більш мокро. І зараз ранкові тумани такі, зараз ще така передзимова погода. Але вже я... Можу з певністю сказати, що забезпечення до зими матеріальне в нас повністю абсолютно готове. І зараз дуже багато залежить лише від хлопців. Їм зараз важко, дуже важко, особливо там на Бахмутському напрямку. Це зараз дуже-дуже важкі бої, дуже-дуже тяжко хлопцям. Зараз дуже тяжко там Нікополь, Марганець. Кожного дня обстрілюють звичайних цивільних, мирних жителів, звичайних людей, які працюють на відновленні електромереж, відновленні водоканалів, відновленні газопостачання, а їх просто серед білого дня підло, без абсолютно будь-якої військової моралі, яка повинна бути у будь-якої армії світу, вони просто терористично обстрілюють звичайних цивільних людей, які займаються інфраструктурою. І тому зараз дуже важко, але наші, я про військових можу з абсолютною впевненістю сказати, ми повністю готові до зимового періоду. Зима буде тяжкою, але ми встоїмо, витримуємо і навіть не встоїмо, а ми навіть і випхнемо їх з нашої землі, виб'ємо. Так, знаєте, пане Петро, коли так от дивишся, як, ну, взагалі, хто залишається от в таких регіонах, в районах, так, нашої області, та і взагалі інших, і дивишся, просто не розумієш, як взагалі так могло статися, що люди дійшли, ну, до таких, я не знаю, там, аморальні це чи терористичні, які це, ну, це взагалі ті жахи, які зараз доводиться просто переварити хоча б в голові. Тобто ти взагалі раніше, мабуть, і не думав би, що це можливо буде в наш час. Бачите, зараз Російська Федерація, якщо і так можна називати, зараз росіяни зробили всі ті злочини, в яких вони звинувачували німецьких загарбників під час Другої світової війни. Це і масові розстріли цивільних людей, масові поховання, це зґвалтування, це вбивства жінок, старих людей, пожилих. Це і знищення інфраструктури, це і, ну, дуже багато злочинів, в яких вони завжди звинувачували німецький фашизм. Вони зараз повністю це все повторили, навіть
перебільшили по деяких показниках ці всі злочини. Тому звідси ми робимо вивод. Ми маємо справу з абсолютним злом, і ми повинні відповідно і поводитись в своїх стосунках до нашого ворога, який є абсолютним злом. Як поступають з абсолютним злом, так і ми повинні з ними так і поступати. З іншого боку, ми повинні також поступати із нашими друзями, абсолютними чи відносними. Друзі, які нам допомагають, і маю на увазі ті народи, країни, ті політичні лідери, які дають нам велику зараз підтримку, велику допомогу. Без них би нам було б дуже важко втриматись і особливо звільняти далі нашу територію. Тому це для також для мене, я вчився в Москві, я довго працював в Москві, і я розумію, що це також для мене було величезним шоком. Але Вже зараз так, вже ми прийняли це, так? Тобто так, вже так. Те, що зараз є, вже стільки вже цього так багато, що просто тут вже діяти і все, більше ніяких варіантів так, немає. Так. І триматися мирним жителям, які залишилися в нашій країні, які відстоюють також на своєму фронті, можна так сказати, в тилу, але все одно він є, тому що кожного дня треба працювати. І йти далі, йти вперед, тримати своїх рідних та близьких. І, звичайно, тримати нашу державу усім разом. І тільки тоді ми зможемо перемогти. Пане Петро, я вам просто не уявляєте, як вам вдячна, що ви прийшли до нашої студії, змогли прийти, що ви пишете такі роботи, що ви так активно берете участь у всьому, що потрібно зараз для захисту нашої країни. Ми ще раз вітаємо вас з професійним вашим святом, з Днем художника. І хочеться побажати вам міцного здоров'я, по-перше, це дуже так зараз важливо, сили волі і духу, щоб ви так само трималися, щоб в мирному житті написали ще дуже багато робіт, зробили свою виставку, і щоб можна було прийти і помилуватися тими роботами, які будуть вже просто надихати, так? І що не треба буде думати про війну, про всі ті жахіття, а просто радіти життю. Пане Дякую Петро, дуже. Дякуємо дуже. Вам. Будемо раді бачити вас ще у нашій студії. Звичайно, передавайте вітання всім вашим побратимам і низький уклін усім вам за те, що ви робите для нас, для всіх. А ми зустрінемося за декілька хвилин.